та крапочка в темноті – це банкомат Приватбанку на білеті світиться. А зато собачки прийшли. Вже северина ще раз буде. Уявіть собі, 30 серпня, пане Олег. Трошки-трошки з вами розминеться ваша улюблениця. Та весна. Ну, майже 10.
Можна йти далі. А, таке нічне життя в Трускавці. А, один битком забитий ресторанчик. Клумбай ввечері гарно виглядає. А черги вже нема. Я теж чусь аварію десь зробив. Думав, що Мерталі більше людей, чесно. І це найбільш центровий центр. Традиційно народ вторгується біля пса Трускавець. Thank you.
Пане Олеже, цікаво, в кадр потрапила та сама модниця, що потрапляла нам в травні, в тому самому одязі, що ходила в травні. Це як смоветон. Не знаю, як ви, а ми йдемо спати. Після важкого трудового дня. У нас кожен день трудовий. Працюємо без вихідних для вас. Слава Україні! Героям слава!